Вітаю на каналі Агролюбитель. Плуг на продаж. Крім плуга є ще культиватор, є ще прицеп, але про прицеп, культиватор є окремі відео. А це відео про плуг. Розкажу про цей плуг, дещо поміряю, розміри, скажу, що в комплекті, ну і, звичайно, ціна. Ціна буде в кінці, традиційно. Трошка незручно, звичайно, відео знімати, тому що плуг стоїть в гаражі. Стоїть він вже, мабуть, 10 або 11 місяців в цьому місці. Не було потреби в ньому. Ну от тепер появилась потреба трошки з нього пилюку обмести і зняти відео. Плуг унія. Три корпуси по 25. Збереглась заводська табличка. 90-й рік випуску плуга. Він був спочатку такого кольору, типу як ґрунтовка червоного. Не знаю, де той колір. Вже нема того кольору. Ну, коротше, був спочатку такого червоного кольору, як ґрунтовка. Потім він в мене був сірий. А потім я його зробив два кольори. Чорний, зелений. Стан адекватний. Якщо говорити про раму, до рами питань ніяких. Рама тут отака, міцна. З двох зварена. Тепер таких рам не роблять. Сучасні нові плуги то мають з профільної труби раму. Тому рама тут міцна, надійна і жодних питань не виникає до рами. Правда, я тут трошки доварив кріплення. От такі в мене кріплення є. Тут так само, ну і тут так само. Це кріплення, щоб чіпати гребенку або болінку. Але про це буде трошки пізніше. Стан плуга. До рами питань ніяких. До колеса питань ніяких. Тут колесо, до речі, без підшипників, просто там на втулках воно собі ходить. Отут міняв оцю гайку років 2 тому. Відео на каналі є. І все регулюється, все нормально. Колесо я завжди пересовував ближче ззаду, для того, щоб краще догружало. Ну, трактор менше буксував. Оце кріплення, це підвідрізний ніж. Коли я купляв плуга у 2004 році, цього ножа в комплекті не було. Кріплення я лишив, не відрізав. Можливо, хтось собі докупить, доставить. Спереді все регулюється. Тобто є от корба. Тут це все крутиться, їздить. Тобто все працює. Оця рама, труба їздить вліво-вправо. Ну, так як в нормальних заводських плугах. Що відрізняє цього плуга, що я в ньому доробляв? Доробив я отакі кутозніми. Отут спробую показати. Тут поличка досить низенька. От такі штучки тут були, такі п'ятачки, чи як їх назвати. То я ще доробив такі от штучки. Це так, щоб краще докидати. По стойках тут питань ніяких нема, стойки міцні. Стан робочих органів. За моєю пам'яті, за 20 років, це вже третій комплект лимішів. Лиміші досить в хорошому стані, тому що я їх міняв 2 роки тому, а оцей крайній міняний минулого року, осінню. Тобто видно, що вони в нормальному стані, а цей майже новий. Цей майже новий. По зношеності полиць, всі полиці нормальні, тільки оцей, ця третя має отут маленьку тріщинку.
Що цікаво, оця тріщинка, вона була, коли я плуга купив. Спочатку була ідея прорізати, проварити, але потім я подивився, що вона з роками нічого не йде далі, то відповідно так воно працює. І ця тріщинка така маленька, 20 років з нею я працював, питань ніяких. Зношення польових дошок, ну досить вже тоненькі. Вони всі ще, мабуть, рідні. Тут скільки є? Міліметрів 6. Може 5, ну десь 5-6 міліметрів. Ну і так стосується кожної. Третій корпус. Там польова дошка трошки довша і там така п'ятка. По розмірах. Можливо, хтось не знає. Відстань між корпусами, тобто між першим, другим, другим, третім. От спробую по носиках. Або отак. Що це є? Майже 60. Ну, рахуємо 55. Те саме стосується по носиках гнеміша. Ну, рахуємо 55. По висоті стойок. Мабуть, отак треба поміряти. 50 сантиметрів висота стойки. По рамі. Тут у нас 65. А якщо по краю пальців, то 80. Ширина рами 40, а по загальному 65. Довжина рами. Так, від краю. Це сюди. І сюди. Ну, 1,40 м, умовно кажучи. Тобто від краю сюди 1,40 м. Ну і тут висота 60. Плуг стандартний, тобто він ніякий там не на високих стійках, не удовжений, ну просто все стандартне. Як він оре, можна подивитись на моєму каналі. Багато є відео оранки цим плугом, але скажу відверто, що він любить чисту землю. Тобто, коли є облиг якийсь, ну, тобто цілина, щось запущене, або в пояс, чи в коліна навіть хопта, перейка, то він забивається. Оцієї відстані замало. Відповідно, він забивається, завжди треба, щоб земля була адекватна. Тобто, треба там косити і так далі, тоді орати. Що ще про плуг? Потужність. Під яку потужність цей плуг? Я ним працював трактором Т-25, але це важко для Т-25. Звичайно, якщо орати там стерню, робити пітки там десь на сантиметрів 10-12, то другою передачею він тягне хоч би що. Також, якщо говорити про оранку на зиму, це 20-22 см, і це вже перша передача. Коли по гною орати, то це трактором Т-25 хіба з горки в одну сторону. Я, наприклад, коли орав свій город там, де гній, то я орав завжди в одну сторону, згори на долину, і все нормально получалось. Такий варіант, що можна знімати третій корпус і орати двома, на цьому плугові не канає. Не підходить, тому що тут третій корпус має іншу п'ятку і просто трактора буде тягнуло в сторону, вправо. Щоб орати ним двома корпусами, потрібно другий знімати, а третій ставити на місце другого. Ну, але це клопіт. Що стосується потужності, я б рекомендував такий плужок на трактор, ну, так якийсь китаєць, там 35-40 км.
кінських сил, або під трактор Т-40, тоді питань ніяких не буде. На Т-25 трошки буде важко, і це буде перша передача, ну, самі розумієте. Оці пальці тут на 28, стандарт, але оця штука знімається, і, в принципі, можна переточити, ну, з 28 легше зробити там 24, як навпаки. Тому тут під стандартних 28 мм пальці. Що входить в комплект? В комплект входить, ну, плуг може бути отак, я його свого часу отак купив, як він є, але додатково до плуга може бути гребінка отака, це десь на 1,60 м, здається, це не профільна труба, це квадрат цілісний, отакі зуби з дроту, мабуть, десятка або дванадцятка, дванадцятка, мабуть. І довжина десь сантиметрів, не пам'ятаю, сантиметрів 15 або 14. Ну, це я і сам робив, тут трубка, так це все під кутом, отвори. Є отаке кріплення, це кріплення чіпляється сюди. Одне, сюди друге, ну і ця гребінка отак йде попри плуг, і це все робить. Але воно хоче швидкості, хоче великого рівного поля. Я більше прихильник бурінки, тому що бурінка робить кращу роботу, як гребінка. Бурінка в мене до плуга є отака, вона була, ну, отака стандартна, на 4 оцих, як вони називаються, ну, коротше, ви зрозуміли, раз, два, три, чотири, от така, але я скрутив з двох, зробив таку півторачну, тобто півторачна, щоб перехватувала запас плуга. Ну, і з тої, яка була друга, залишились оце такі штуки, там залишились зуби в коробці. Теоретично цю борінку можна чіпати за плуга, а можна її розкрутити, зробити дві штуки, і буде дві таких, як засівалкою. Ну, це може йти в комплекті. Це також може йти в комплекті, також в комплекті можуть йти леміші, які старі. Тобто вони старі, зношені, але можна наварити якусь ресору. От прикладу, покажу, що вони... Отут зношені мінімально, а тільки носики зношені. То, в принципі, отут можна ресорки кусок наварити і ще їх використовувати. То ці леміші можуть йти в комплекті, тому що їхня дорога так на металолом пізніше. По ціні. Ага, знаходиться плуг поблизу Тернополя, поштою не відправляю, лише з рук в руки, тому що вже були дзвінки з Київської області, що типа розкрути на піддон і на нову пошту. Це трохи, коротше, немає на таке часу. Цікавить лише, о, мишка побігла, чи не мишка. Я думаю, камера показала, чи не показала, як отам пробігла мишка, несподівано для мене. Ну, це гараж, точніше під навіс, тут нормальні речі, коли от там світиться трошки оббито старим шифером, тому і мишки забігають іноді. Але тут нічого нема, тільки метал, то хай бігають. Знаходиться поблизу Тернополя. І ціна. Ціни є дві. Перша ціна – це голяк, отакий. Тобто плуг, так як він от є, отут. Ціна $300. Це так, крайня ціна без торгу. Цікаво вам скажу, у 2004 році я так і заплатив $300 за нього. Правда, леміші були в гіршому стані. Зараз леміші майже нові і ціна $300. Що стосується оцього всього, добра, гребінка, бурінки оцих, по суті, дві, то це все разом, плуг і це все коштує $350. Можете купляти просто плуга за 300, можете все разом купити за 350. Тому що я не переживаю, тому що бурінки можна розкрутити і по 1000 гривень дві штуки продати, будуть ті самі гроші, а гребінка – це вже таке. До речі,
теоретично можу і за 300 дати оцю гребінку в подарок. А з борінками це вже інше питання. Я думаю, поміряв, показав, розказав, ціну сказав. Телефон буде десь в першому коментарі або в описі під цим відео. В кого які питання, пишіть. Критикувати ціну не треба. Я так вважаю, я так ціню. Це мій плуг. Скільки хочу, скільки ціню. Хто не згідний, заходьте на OLX, там є багато варіантів, купляйте. Купляйте сучасні, там рама тоненька, на пару років вистачить. Цього вистачить дуже давно, дуже надовго, повірте. Тому свої думки пишіть в коментарях, підтримайте відео лайком, канал підпискою. Всім дякую за увагу.